Чому у Леонардо Ді Капріо забрали Оскар? Яка пісня 20-го століття стала найпопулярнішою в інтернеті? І кого оголосили людиною року за версією журналу «Тайм»? Про це та інше в нашому огляді. Нагорода захисникам. Журнал «Тайм» вшанував премією «Людина року 2018» одразу кількох журналістів, які загинули або постраждали за правду. Серед них убитий в Стамбулі саудівець Джамаль Хашокджі. Уперше людина, якої вже немає серед живих, удостоїлася такого титулу. На другому місці – президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. На третьому – спецпрокурор США Роберт Мюллер, який розслідує справу про втручання Росії в американські вибори. Майже 1500 експонатів вдалося врятувати із найстарішого бразильського музею, який згорів у вересні. Працівники кажуть, що не сподівалися знайти у зруйнованій будівлі стільки уцілілих артефактів. Загалом у Національному музеї в Ріо-де-Жанейро за 200 років його існування було зібрано майже 20 мільйонів предметів різних епох та країн. Зокрема, колекції мінералів, скам'янілостей, мумій та індіанського посуду. Через брак фінансування музей був занедбаним і зайнявся дуже швидко. Леонардо Ді Капріо залишився без Оскара. Щоправда, не свого, а подарованого товаришем. Йдеться про статуетку, яку 1954 року вручили Марлону Брандо. Ді Капріо одержав її від знайомого, якого нещодавно заарештували за підозрою в фінансових махінаціях. Тож актор був змушений віддати цінний предмет поліції. Другий розквіт. Пісня «Богемна рапсодія» культового гурту «Квін» стала найбільш популярною композицією 20-го століття на стрімінг-сервісах. Користувачі прослухали її понад 1,5 мільярда разів. Очевидь, сплеск популярності пов'язаний з виходом на екрани одноіменного біографічного фільму про талановитих музикантів. Британський принц Гаррі разом із вагітною дружиною Меган Маркл завітали у Берлінський музей Мадам Тюссо. Актори у бездоганно відтворених масках герцога і герцогині Сасекських вітали відвідувачів з прийдешнім Різдвом і фотографувалися. Для монаршого подружжя в музеї облаштували різдвяний куточок. Невдовзі воскова пара поповнить колекцію музею. В Абу-Дабі сформували поліцейські патрулі, які пересуваються на верблюдах. Такий крок, вважають поліції, не тільки посилить безпеку у місті, але й нагадає про арабські традиції. Верблюди віддавна відігравали вирішальну роль у житті пустельних народів. Вони допомагали перевозити товари, були основним джерелом м'яса, молока і навіть вовни. Нині ж для них вигадали іншу, не менш важливу роботу.